Шторм Леслі вже дістався півночі Іспанії. В країну він приніс дощі та сильні вітри. Синоптики попереджають про повені. Буревій Леслі прийшов з Атлантичного океану і першою накрив Португалію. Через негоду там 27 людей отримали травми. 300 тисяч залишилися без світла. Швидкість зомбі-шторму, так його охрестили місцеві ЗМІ, вже сягнула 180 км за годину. Вітер потрощив будинки, поламав щонайменше 1000 дерев. Повалені стовбури заблокували рух на дорогах та автомагістралях. Вітчизняне МЗС рекомендує українцям найближчим часом утриматися від поїздок в окремі регіони країни.